Доброго ранку! Сьогодні непозвично для себе починається відео. Зазвичай їдемо на машині, але сьогодні вже вівторок, а в п'ятницю Пасха. І я так розумію, що ми на дачі не потрапимо ще десь 2 тижні, тому що чоловік робить з понеділка по суботу, в неділю Пасха. І потім проводки треба якось теж вибратися в село, в Сольоне, там село Свято-Васильівка, якось добратися. Коротше, не буде в мене часу на дачу взагалі. От, ми були в суботу, і так швидко-швидко. Тому, думаю, потрібно якось їхати, бо потрібно прополоти і бур'яни там, і пополивати все. От, тому в мене сьогодні такий був маршрут, перший раз так їхала. От, я спочатку, правда, сонячний доїхала на 153-й маршрутці до Топику, а потім вже на... так, пощастило, слідом йшла 42-га маршрутка. І я на неї пересіла, ще за 10 гривень доїхала до дачі своєї. От. Зараз вийшла і трішки пройтися, бо я вже думала, що я з цією 153-ї маршрутки з Топику ще до переїзду. О, коли ви бачите відео, коли ми переїжджаємо, де потяги йдуть, звідти йти пішки. Це, напевно, 2-3 кілометри йти. Ну, йшла, я себе вже так, знаєте, настроїла. Буду йти. Ну, пощастило. Перший раз і так пощастило. Взагалі супер. Сьогодні обіцяють гарну теплу погоду. Я ще хотіла обробити, але, можливо, в обід. Це неправильно, звісно, але що робити в обід? Можливо, оброблю. Трошки зараз вітерець подуває, ще так свіжо. От. Ну, нічого. Початок гарний. Я дуже задоволена, що так швидко потрапила на дачу свою. От. Тому всім гарного дня. Зараз прийду, ще вам все покажу. Бо не хочеться пропускати квітування своїх рослинок. Алліуми бачимо, знаєте, так, ну, жалко, що насадила і в результаті нічого не побачу. Тому можна підгадувати, у дитини почнуться канікули за місяць, швидше б ті канікули вже були. І будемо з ним так їздити. А я тут про вулочками, якщо повернути направо, там у нас буде пляж, а наліво іду до своєї вулиці, називається Лісна. Взагалі-то Лісова, напевно. Так, Лісова. Правильно, що у неї якась калина, бульдонес, чи що воно таке. От. Ну що, дівчатка, я вже на дачі швиденько дійшла. Був нещодавно у нас дощик, видно, що все таке свіженьке, зелененьке, начебто нічого і не посохло. Ось мої кашпо, які я робила. Це в мене сальвія, начебто нормально. А вони, гляньте, скільки з'явилося діточок. Так, тут ще цей не відкривається. Ну, тут небагато дуже сонечка, тому він так тихенько-тихенько, потихеньку. Ось вже багато відкрилося алліумів. Армерія. Ну, добре, я зараз вам зніму відео без моєї болтовні. Гладіолуси, які я саджала. Красуня вівсяниця. Акві
Елегія, Гейхера. І подивіться на мій деревій. Йому 4-й рік. І скільки тут бутонів. Він весь на бутонах. Трояндочки. Сьогодні буду обробляти. Армерія взагалі красуня. Доквітає флокс. Починає квітувати гвоздика. Армерія. Арабіс доквітає вже. Ефеїр вже відквітував. А це наче рожева хмаринка. Він мене перше так квітує. Просто неймовірно. На фоні ззаді флокс блакитний доквітає. І знаєте, що я вам скажу? Що моя гортензія ремонтантна. Знаєте чому? А тому що ось. Я в шоці. Я просто в шоці. Так як вона вимерзла, вона ще й буде квітувати. Так, щось тут вже поднапало. Потрібно сьогодні обробляти все. Ну, армерія – це взагалі, це просто немає місця свободного, щоб вона не квітувала. Ялиночка там випустила нулі ці паростки. І в мене починає також вже на бруньках шнітлук. Класний. Лябель вже відквітував. І подивіться на мій лютик. Супер! Дуже незвичний колір. Такий буряковий якийсь. Камера трішки не передає. Але він як буряк. Це шалфея саджала. А пташки співають. Гляньте на ці луки. Він же в мій зріст виріс. Пам'ятаєте, я купляла в АТБ вереск? Гляньте, він відійшов. Пухнасті вушка. І подивіться на цю красуню. Ну. Одна. Ще друга. І он там ще є. Клас. Флоксик. І травичка. Слухайте, я її підрізала, оце вона вже виросла. І, до речі, в мене дві травички ще відходить біля воріт. Я думала, вона не відійшла, не відійде, але ні. Ой, ну просто краса. Кусти вже великі. Класно. Так, що тут я саджала? Це мої трави. Ой. Начебто гарно почувається.
Тут я саджала, але я не бачу тут ще всходів. І ось травичка зростає начебто. Від пирію чи газону взагалі немає різниці. Це добре. Клас. Так, пішла відкривати сарай. Так незвично самої на дачі бути взагалі просто. Ой, ну нічого. Скучно. Ніхто під бок нічого не каже. І ось лабелія. Така гарнюня квітує. Добре, потрібно працювати. Ще 10:37. Присіла випити водички. Півтори години працювала за сараєм на городині. Повичищала бур'яни. Дощ був гарний, земля вогка. А де затінок, там взагалі мокро. От, тому зараз мені потрібно взагалі-то обробити. Але, бачите, вітер дує. Можливо, десь більш до 12 години воно стихне, він стихне, от, і спробую тоді прокропити. А зараз в мене невеличка перерва на водичку. Трішки відпочиваю. Купила вчора перець гострий червоний. Побачила такий лайфхак в інтернеті, що це гарний засіб від мурах. Потрібно посипати їхні місця, де вони переважно повзять, їхні там доріжки, і вони зникнуть. Ну, не знаю, правда чи ні, хто таке вже використовував, кажіть в коментарях, пишіть, як вам. Хочу посипати навколо своїх півоні, бо там цих мурах просто жах. Мені здається, що вони її скоро з'їдять там. О, тому хочу посипати біля півоні і так біля городини трішки, бо там теж багато їх повзає. От, також купила ще, покажу вам, добриво для полуниці Plantafol, коли цвітіння та бутонізація. А там якраз в мене зараз деякі ще квітнуть, деякі вже бутончики формуються, тому купила ось таке. І купила ще... Господи, не купила? Ну, чесно, не знаю, що навманяла, то купила. Бачу, що тут від курчавості, а це від всяких жучків. Ось такі Manicure Sensation, Provanta Vernal купила. Потім ще якийсь фунгіцид купила. Теж від курчавості, брошни, староса. Ну, фунгіцид, коротше. І купила... Зараз вам покажу. Ось такі дві пачки помідор. Знаю, що вже пізно, напевно, їх садити. Але я хочу зараз наповнити там одну ємність, плафон за сараєм. І туди посіяти на розсаду, там поставити скло. І хай під сонечком вони ростуть. Не знаю, що з цього вийде. Результат вам покажу. І була я в нас в Дніпрі в новому сінцеї, який відкрився в Мост-Сіті. І там для саду-городу купила ось такі цікаві таблички. Вони дерев'яні, і на них потрібно чимось білим писати, і під, ну, там, робити мітки, щоб посадив. Вони дуже гарні, такі естетичні. Коштували вони 69 гривень. Ось такі в мене покупочки. Ой, вітер. Боже, все зносить. Зараз, напевно, все складу назад. Пакет, бо позносить. Буду шукати по всій ділянці. Де воно? О, все. Це в мене ще тюльпани сохнуть, червоні. Буду пересаджувати.
Зараз вам покажу, як квітує в мене калина. Просто краса! Вся в квіточках. Це в мене зайчі хвостики. Ну, от, потрібно сьогодні висадити. Дуже гарно квітує ясколка. Попросила чоловіка не скошувати маргаритки. Півники доквітають. Водозбір гарний. Тюльпани вже все відійшли. Лілії такі набралися. А тут в мене якісь, напевно, пізні нарциси. Бо в мене вже все відквітло. А вони надумали тільки. До речі, ось я вказала вже в мене. Ось травка якась тут відійшла. Тут в мене був зібринус чи щось посаджене, але, на жаль, ні. Так, і ось тут. Бачите, відходить півони. Добре, йдемо до калини. Пташки співають, просто чарівні. Барбарис який гарний. Ось і красуня калина. Дивіться, яка краса. Такий гарний, цікавий аромат. І вон, бачите, вже листочки зім'яті. Ото вже там щось сидить. Де ж ти сидиш, так співаєш? А! Ой, видно вам чи ні? Підспівує компанія, складає мені, щоб не так сумно було. Ой, ну класно, боже, як пахне, як пахне. Взагалі не шкодую, що приїхала сьогодні на дачу. От взагалі, просто я задоволена. Так, це треба витащити, а я не можу його витащити. Треба чоловіка просити. Добренько. Потрібно йти працювати, бо часу немає взагалі. Зараз трішки прикріплю цю троянду. Вона взагалі не в ту сторону росте. Красунчики мої. Обожні аліуми. Перші квіти вже відцвіли. А алюми починають цвісти. Клас. Ну всі, мені здається, вони повинні бути такими величезними. Але вони високі, але сам квітконос, ну такий якийсь. Що це їсть? Що це їсть вже? Тільки мені здається, що вона не дуже велика. Вибачте, що знімаю вам так часто цей фон, але він мені так подобається. Вже майже перша година дня. І що я зробила? Майже нічого не зробила, а вже тут 4 години знаходжуся. Я обробила свої троянди. Обробила я айву, персик, яблуні, грушу. І я почистила городину. Ходімо, я вам зараз покажу. Щоб ви мені повірили, що я тут не байдикувала. Ой. А, виноград обробила ще теж. Це ж, ну, всі окремі суміші. Слухайте, оці троянди Грандіна Макс, які там, не знаю, які так назвати добрим словом.
Побачила лайфхак також в інтернеті. Можливо, не знаю, працює він чи ні, що потрібно баклажками вкрити троянди, що, можливо, вона відійде. Ну, спробую, але це якась печаль. Це жах, просто жах. Обробила ось цю яблуньку я. Прополола я ось тут, бачите, бур'ян вже в'ялий лежить. Тут я не працювала, от чесно скажу. Не знаю, встигну я чи ні. Мені залишилось ще посадити майори під забором. Там деякі інші майори, які там більш сортові, я посаджу трішки пізніше. Ось тут я сьогодні працювала. Ось так моя виглядає зараз городина. Все прополола. Тут в мене ось мізуна. Бачите, ой, ось так. Потім ще якісь салатики посходили. Чесно, я не пам'ятаю назву. Я тут прополола, а це ще з минулого сезону. Все повилазило. Там в мене укроп, шпінат. Тут ми з бабусею моркву саджали, цибульку, редиску. Я взагалі не знаю, чи в такій тіні, чи буде та редиска. Там в мене тут бурячки. Тут в мене он, теж рядочок погано видно, мізуна росте. А тут нічого. Це моя картопелька вже майже вся посходила. І ось салатики такі. Тут я прочистила, я тут ще нічого так не саджала. Ранньою весною саджала салати, але бачите, воно трішки зовсім зійшло, бо занадто глибоко посадила. Ну нічого, це з минулого сезону ще гірчиця. І картопельку я прополола також. Там редисочка зійшла. Таке питання, хто знає, дуже-дуже багато на землі лежить, знаєте, панцирів від цих хрущів. Я не розумію, це вони чи скинули панцир та відклали личинку, чи як у них там той процес відбувається. Бо дуже багато бачу сухого, такого лушпиння від нього. Що воно таке? Я знаю, що воно таке, але я боюся, якщо це вони залізли всі в землю, то, вибачте, в мене тут кладовище цих жуків буде. Гарно стало видно полуничку мою. Вона... Я ж плантафол купила. Думаю, чим зайнятися? Плантафол. Ось я і прополола. Там взагалі було зранку дуже мокро. О, тут ми з бабусею саджали рукола, шпінат. Тут петрушка так посіяна. І тут кріпчик. Ага, і тут ще рядочок бурячка. Ось так, тут прополола. У мене тут ще шпінатик. Чи одеський кучерявець салат. А, одеський кучерявець салатик. Тут в мене шпінатик. Це в мене галявинка кріпу. Кріп, укроп, кріп росте. Так, зараз вам покажу свою ожину. Вона просто супер. Слухайте, гляньте. Одні брунячки. Це вона вже в мене третій, напевно, чи четвертий рік. Але я купляла її зовсім-зовсім маленькою. На перший рік була лише одна ягідка. Напевно, третій рік. Коротше, я дуже і дуже задоволена. Так, тут вже починає бур'янець з'являтися. Так, щось тут посадила руколу, але тут її не видно. Або заглибоко щось їй тут не сподобалося. Абрикоси я не знаю. Щось я їх взагалі не бачу. Одну абрикосину десь побачила. Я бачу, що деякі галочки сохнуть, чи це манельози починається, не знаю. Ну, я обробила сьогодні. Буде трішки грушки в нас цього сезону. Поки іржі
Дякувати Богу, теж не бачу. Так, ну ось так, все гарненько. Он навіть кучка лежить. Доказ того, що я працювала. Так, а тут в мене, до речі, багато сіянців чорнобривців. Якщо не помиляюсь, то це чорнобривці. Я їх тут прибирати не буду. Так, кущики теж всі з ягідками. Дуже класно. Вони і самшити такі зелененькі повідходили. О, як встигну, то прополю. Не обіцяю, чесно. І ось ця яблунька, це в нас семеринка росте. Я теж її сьогодні обробила. А, і сусідську яблуню там голден росте. Така велика гілка до нас лізе, я її обробила. Бо шкода буде, якщо пропаде. Так, не знаю, що це за троянди, що воно буде. Ну, перемоги взагалі класні. Щось мені не схоже на Мімі Еден, який я заказувала. Добре, ну, тюльпани вже все. Відквітували. Зараз аліуми, армерія. Гарно квіти. Доквітають флокси та арабіс. Ясколка квітує. Подивіться на цей колір. Я взагалі його ж не пророщувала. Нічого з ним не робила. Воно просто в землі було. Я за нього випадково, ну як не випадково, я посадила. Вони в мене пропали, я за них забула. Тут і полула, і копала. А він, бачите, один залишився і вижив. І нормально. Гляньте, скільки в мене ще тут росте шалфею лікарського. Так, ну все, обробила, бо мені, гляньте, взагалі не сподобалось ось ці листочки. Щось покрутило на цій троянді. Оце, напевно, якийсь буде бур'ян. Це не, взагалі не схоже на маки. Айва, а он живучка на фоні квітує. Ой, так гарно дати, спокійно, тихо. Супер. Добре, зараз вам покажу своє насіння, яке хочу зараз посадити. Та підемо далі працювати. Ой, тут такий затінок. Гарно. Груша взагалі розпустилась, зелена. Черешенька. Ось таку банку мені дала моя, я не знаю, як правильно, свекров. Якось так, мама чоловік, коротше. Ось вона велика, літрова, то дуже багато різних кольорів. Є і там і помаранчеві, і білі, і рожеві, і фіолетові. Дуже-дуже багатенько. Я зараз їх просто висиплю в це відерце. Перемішаю і потім висиплю. Так, ось тут багато-багато насіння. Тут мене взагалі так свекров утрамбувала, що тут, я не знаю, наскільки ще ділянок вистачить все засіяти. Дуже багато. Ось, повибирала. Намагалася таки, щоб різні кольорові були. І зараз підемо та висадимо. Зараз я хочу попрацювати на цій ділянці біля нашого дровника, а там позаду компостна куча. А тут я висаджувала осінню півники. Бабусі мені давали якихось різних сортів, але бачу, що два в мене все ж таки не пережило. Ну, нічого, зато є інші. Вони тут бур'яні забиті. Я вже повирвала цей чистотів. Зараз хочу прополоти. І під самим цим, ну, стінкою під самою хочу посадити чорнобривці. Тому році, якщо пам'ятаєте, були вони такі великі, високі дуже. Хочу тут їх посадити і трішки висипати, щоб було видно ці півники, бо їх дуже шкода, постійно топчуть всі. І, до речі, я
це ж обробляла землю гербіцидом. Ось, подивіться, ну, майже нічого немає, але питання, чи коріння загинуло цих жовтих квітів. Бо зверху то все добре, а знизу, ну, це вже наступний сезон покаже, як воно подіяло чи ні. Ну, а поки що починаю сапати на цій ділянці. Так, я вирішила, бачите, тут не вистачає, вирішила ось цей крайній, він такий самий гарний, пересадити сюди, щоб не було пустоти, бо він так занадто далеко посаджений, і якраз сюди посаджу, буде гарно виглядати. Так, ну що, дівчатка, я вже поробила добре, все переполола, все посадила, що задумала, пробризкала всі рослинки, тепер моя душа спокійна, бо дуже-дуже, чесно кажучи, переживала, що за мою відсутність може щось почати хворіти. Особливо троянди, як згадаю, в тому році це чорноплямистість, то взагалі капець. Так, з'явилась в мене вже і попелиця потроху. Думала, що немає, але на окремих гілочках вони сидять. Зараз вже потихеньку буду збиратися на маршрутку. Ось, хочу собі зробити додому якийсь гарний букет. Зараз наріжу собі аліумів, потім живучки наріжу собі. І поставлю гарний букетик. Так, я прополола вже навіть те, що я не думала прополоти. Тут нові посадила ще майори з цієї сторони і он з цієї сторони. Так, ну, начебто все гарно, чоловік працює. Я теж трішки попрацювала. І можна вже вирушати додому. Подивіться, який класний я собі букет зібрала додому. Зірвала ці лютики, армерія, живучка і краса. Присіла я на дорожку вже, на гамаку, думаю, трішки покатаюсь. Він нас так рипить. Така краса, не хочеться, звісно, в'їжджати, як обично. От, дуже гарно, спокійно так на дачі, просто душа відпочиває, дійсно, от, ну, потрібно повертатися до міста, так не хочеться. От, я оце сиділа, думала, знаєте, що я надумала? Я, напевно, цей арабіс пересаджу в ноги до троянди. Ті шишки приберу, бур'ян весь заберу, і хай він там собі квітує. От, бо він тут багато місця забирає, тому я, напевно, що його звідси пересаджу. Ну, гортензія, я взагалі в шоці. Вона просто вимерзла, залишилось просто, ну, пару брунячок в самому низу, і вона буде квітувати. Там волошки вже величезні. Ой, як гарно. Сонечко пригріває, буде вже потихеньку вирушати.